Друзі, вітаю! Дершпігель, німецька серйозна преса, це вам не Більд, не жовта преса і не таблоїд. Шпігель – це поважне видання. Вийшло з новиною про те, що Байден може зложити повноваження кандидата в президенти на другий термін і не піти. І засвітилося прізвище Обами. Що за інтрига? Давайте все проаналізуємо. Тому що Барак Обама, Мішель Обама... Давайте все розкладемо по поличках, які там розклади по президентських виборах в демократичній партії. Кому це зашкодить, тому що Каміла Харріс точно буде не в захваті. Але давайте все розкладемо, наскільки реалістичний цей інсайт. Це інсайт чи злиті плітки. Тому спершу з вас підписочка на цей YouTube-канал. Нас атакують російські боти та тролі, тому дуже важливо підписуватись, писати коментарі, щоб рости. Бо вони навпаки хочуть нас занизити, щоб нас з вами... було не чути в українському Ютубі. Друге, попрошу вас донат для наших хлопців, 14-та бригада на Харківщині, артилеристи, але їх треба прикрити з неба, щоб в них не прилітали ланцети, щоб в них не прилітали FPV-дрони, тому ми купуємо їм ребові станції, які будуть захищати їхній артилерійський комплекс. 7 штук ми купуємо, нам треба 1 мільйон з маленьким хвостиком, більше 700 тисяч у нас вже з вами є. Тому засипайте копієчку, а ми з вами починаємо. Байден цього літа може відмовитися від участі в президентських виборах на пост президента. Замість себе він може запропонувати кандидатуру барабани Мішель Обами. І, власне, в офісі колишньої першої леді це вже навіть прокоментували, сказали, що ні-ні-ні, Мішель балотуватись не збирається, але чомусь не змогли пояснити, що роблять її соціологи, які міряють її прізвище. Я, до речі, на це дуже давно звернув увагу, дуже давно побачив, що вони якраз таки не просто так разом з Байденом міряють Мішель Обаму. І це вже роки два я бачив в деяких закритих американських соціологіях, що постійно йде заміряння Мішель Обами. Тут одразу скажу, що не на її користь соціологія, в неї 2%, в Байдена більше 40%. От, але це нічого не значить. А, не було реклами, не було оголошення, не було перетоку від Барака до Мішель. Ви знаєте, що Барак після того, як пішов з посади, все рівно залишається одним з найбільш відомих, популярних і лайкабельних політиків Сполучених Штатів. Загалом входить в топ-20, топ-30 найбільш впливових лідерів думок. Ну і, власне, він намагається, скажімо так, тримати цей суперстатус, який він може передати своїй дружині. Ви знаєте, що Обами дружать з Байденами. Вони дуже сильно здружилися, коли в Байдена помер, трагічно помер його син Бо Байден, який був прокурором і якого Джо явно готував в президенти. От, але сталося, наскільки я пам'ятаю, онко, чи щось таких страшних хвороб, і він дуже швидко згорів. І Обами тоді дуже полюбили Байдена, вони йому дуже допомагали, бачили, як він мучиться. От, і, власне, тоді їхні сім'ї просто стали єдиною великою родиною. Барак допомагав Байдену в його виборах. Але Байдена завжди дуже злило, що Барак не на 100% його підтримує. І вже тоді в команді Байдена задумались, типу, ха-ха, ти нам не на 100% допомагаєш, тому що все ж таки мрієш, ну, сам ти повернутися не можеш, тому що 2 терміни відбув, а на 3-й вже після Рузвельта прийняли закон, що не можна балотуватися там в 50-х. Ну і можна повернути дружину. Як це зараз популярно, Юлія Навальна, Тихановська. Ну, давайте зараз, зрозуміло, що це не порівняльні величини, але я жартую. Проте дружини політиків теж почали набирати обертів. Ну і, власне, Мішель Обама, яку міряють соціології, Шпігель, каже, що вона може взяти участь у гонці. Що проти Байдена грає найбільше? Це те, що 2/3 американців не підтримують його суперстарий вік. Вони кажуть, стоп, занадто. Треба бути молодшим. Ну і демократи дивляться на те, партія мається на увазі, що і Трамп старий, і Байден старий. І це більше, ніж половині виборців не подобається. А от проголосувати за темношкіру жінку, афроамериканку, в якої переток іміджу Обами, чому ні? Штати давно стоять на порозі першої жінки президента.
І ось це зараз може статися. І знову ж таки, якщо вийде Мішель Обама, це не Хіларі, яка вже балотувалася проти Трампа, якщо вийде Мішель Обама, дійсно у нас може перемогти Трампа. Ну і тут питання до нас з вами, чи краще буде Мішель Обама, чи це буде вже супер, от зорі з неба. Насправді треба зі стриманим оптимізмом до цього ставитись через те, що Обама теж був класний президент для штатів, був класний президент для демократів особливо, для студентів, для молоді. От, але є маленький нюанс. Обама запустив програму, яка називається «Рестарт відносин із Росією». Це призвело до того, що не довели революцію до кінця, коли Макфол міг це зробити і Навальний був на сцені, але цього не відбулося. Друге, після цього почалася власне, війна в Грузії. І це якраз те, що треба пам'ятати, що Обама не зробив правильний порядок денний в цій частині світу, і ми сьогодні маємо війну в Україні, ми сьогодні маємо широкомасштабне вторгнення і можливість руху Росії на Європу. Ну і третє ж, ми розуміємо, що для Обами буде більш пріоритетніший Китай, ніж Росія. Росія все-таки бачить як білу Європу, з якою будуть намагатись домовлятися. Тому для нас цей позитив повинен бути стриманий, але теж Мішель Обама окремо, Барак Обама окремо. Це політика, яка була 15 років тому, зараз все може змінитися. Тому точних вердиктів однозначно не даємо і не ставимо. У нас немає суперзакоханості. О, якщо виграє Обама, все буде супер. Ні. Але і хейтити ми цього теж не будемо. Як мінімум, це щось нове, як мінімум, це нові люди, з якими треба буде познайомитися, війти в відносини, в довіру і почати працювати по Україні, по звільненню наших територій від російських загарбників. Це друга річ, яку я хотів сказати. Третя річ, про яку пише NBC News, в офісі колишньої першої леді заявили, що Мішель Обама не планує висувати свою кандидатуру на пост президента. Колишня перша леді кілька разів протягом багатьох років говорила, що не буде балотуватися. Підтримує кампанію переобрання Джо Байдена та віце-президентки Камали Харріс, говорить речниця офісу Крістал Карсон. NBC зазначає, що Мішель Обама має намір допомогти кампанії Байдена цієї осені, як і 4 роки тому. Як і в 2020 році, ймовірно, буде досить обмеженою порівняно з роботою її чоловіка, що відображає як інші зобов'язання, так і давнє небажання знову вступати в політичну боротьбу на повний робочий день, говориться в офісі Мішель Обами. Ви знаєте, що вибори відбудуться 5 листопада, але праймеріс треба вже проходити. Але, якщо б американські деякі аналітики кажуть, вона праймеріс не пройде, не так просто її висунути. Частково так. Але праймерісі більше потрібні для партії, яка не має на цю секунду свого президента. Якщо Байден за станом здоров'я каже, не можу, партії демократичні швидко треба буде народити іншого кандидата. Саме тому постійно міряють Мішель Обаму. Я вам скажу, що її кандидатуру обговорювали дуже давно, і вже навіть коли Обама пропустив вже після себе Трампа, вже тоді було зрозуміло, що треба шукати демократам кандидата. Байден йшов і всім обіцяв тільки на один термін. Далі мала бути Камала Харріс. Камала Харріс не витягує всі ті зобов'язання, які на неї кладуть, плюс, давайте чесно, і трошки булить. Сам Байден, не даючи суперсерйозних конкретних завдань, не пускає на передову, щоб не було рівноцінного конкурента, який може його обігнати. Байден 50 років в політиці, Байден все це знає, пам'ятає, вміє і любить, як це робити, тому в даному випадку можете бути спокійні. Але якщо бачать, що Байден не виграє від слова «взагалі» Трампа, демократам важливо не пропустити Трампа. Треба, хай буде хтось із своїх, із демократів. Раз. Друге. Демократи все-таки хочуть жінку президента. Це дуже круто для партії, для тих меседжів глобальних, геополітичних, які вони несуть в світ. Тому це все можливо. Єдине, що мені от видається зараз трошки нереальним, перше, вона сама Барака виганяла з Білого дому, давай звідси їхати, треба займатися огородом, дітьми і любити світ. Тобто вона не дуже завжди ставилась до його президентства. Хоча, знаючи піар Обами, це вже тоді могло бути продумано і закладено
в його стратегії, щоб ми зараз так думали. Друга річ. Байден запустив свою рекламу. Окасія Кортес, депутатка конгресменка від штату Нью-Йорк, дуже ультраліва, сказала, що Байден спише мільйони кредитів на трильйони доларів або на сотні мільярдів. І запустили рекламу по телевізору. Рейтинги Байдена почали рости. Якби знали, що Байдена будуть знімати, ніхто б гроші, десятки мільйонів доларів, там зараз під сотку піде, ніхто б тоді такі гроші не тратив. Всі б сказали, окей, ждемо, міняємо і поїхали. Тому я думаю, що реальний розклад, ну це теж не видно, що цю статтю закинула там умовно Каміла Харріс, яка теж хоче бути президентом, але Байден її не пропускає. От, і в неї є велике лобі, яке її просуває. Але тут історія така, це теж не її вброс. Більше виглядає так, що Байден змагається до з'їзду партії, максимально накручує свій рейтинг, заганяє його до максимуму. Якщо останні заміри дають йому можливість перемоги Трампа, він залишається. Якщо він програє Трампу, це моє персональне відчуття, це мій персональний висновок. Це не інсайди, не розмови з друзями-політиками. Я ще їх проведу після. Але якщо він не перемагає Трампа, то Демократична партія всіма силами, в тому числі силою Обами, Барака і Мішель Обами, спробують її зробити президенткою. От, ось це буде виглядати як порятунок шансу демократів на перемогу в конкретно взятому власне, партійному забігові, от, для того, щоб не віддавати цю чотирирічку Трампу, якого вони відверто вважають небезпечним, а Обама ще й пам'ятає розвіддання, що в нього були певні колаборації з Росією. Ось така, друзі, інформація, ось такі інсайди з німецької преси. От, я думаю, що до цієї теми ми ще будемо повертатися, як і до американських виборів загалом та в цілому. Це дуже важлива річ, тому що все ж таки Штати – найближчий, найпотужніший, найміцніший наш союзник, який дав беззаперечно найбільше і грошей, і зброї. Тому для нас це важливо. Ми обидвоє дружимо проти Росії і за демократію. Тому для нас це архіважливо. В коментарях напишіть, будь ласка, як гадаєте, дотягне Байден до виборів чи не дотягне, буде зніматися з гонки чи і пропустить Мішель Обаму чи не буде. Ну і загалом, як гадаєте, хто сильніший, Трамп чи Байден в цій президентській гонці? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube-канал, нам важливо, щоб ви це зробили, щоб канал ріс. Тому що його хочуть російські боти понизити. Ну і друге, зробіть донат на 14-ту бригаду. Харківщина, купуємо реби. Залишилось трошки менше 300 тисяч. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.